Одного разу промін сказав сонцю. Щодня я літаю на землю та зігріваю все живе, але хотів би зігріти серце людини. Добре! Ти можеш віддати краплю сонячного вогню серцю людини. Дозволило сонце. Цей вогонь допоможе людині стати великим творцем, але вибери Найкращого з людей. Промінь прилетів на землю та подумав, як же дізнатися, хто з людей найкращий. Раптом він почув сумні думки юнака. У мене нічого не виходить. Мріяв стати художником, а став маляром. Полюбив дівчину, а вона на мене не звертає уваги. У тебе ж є талант, молодість. І вправні руки. Вигукнув промінь і подарував людині свій вогонь. Сонячний вогонь спалахнув у серці хлопця та змусив його підняти очі і розправити плечі. Він узяв фарби і намалював для коханої чудовий букет. «Це диво! зраділа дівчина і поцілувала його. Хлопець Пофарбував будинок, і замовник захоплено сказав. Я думав ви маляр, а ви справжній художник. Мій будинок став витвором мистецтва. І хлопець став відомим художником. Промінь повернувся до сонця та винувато каже Я забув що мав знайти найкращого з людей. Я подарував вогонь першому ліпшому. Ти повірив у людину, радісно відповіло сонце, а віра і підтримка можуть перетворити будь-кого на творця і допоможуть подолати будь-які перешкоди.